Отже, замість рубрики «Резидент» і спілкування із ще одним спікером, не буде спікера. Зато буде дуже цікавий, як на нашу думку, рейтинг. Про що мова? З'явився свіжий рейтинг сукупної військової потужності країн Європи та світу. Ви бачите зараз рейтинг країн Європи за своєю потужністю. Тут враховувались у формулі 60 факторів від кількості військових частин і фінансового стану до матеріально-технічних можливостей. Повністю формула засекречена, її не оприлюднено, але ми маємо зафіксувати, що в очільній трійці армія України, сили оборони України, озвучу, що на першому місці розташувалася армія Великої Британії, італійська армія на другому, на третьому французи, а ось Німеччина на п'ятій позиції. Звісно, будьмо об'єктивними, тут врахована не лише звитяга, неабияка звитяга наших захисників і захисниць, але і та матеріальна і технічна допомога, яку нам надають західні партнери. Якщо ж подивимося на світовий рейтинг, тут, знаєте, тут стабільно все. Станом на зараз, принаймні, в очільній четвірці, так, як бачите по ось цьому значку праворуч, не рухались країни. Перше місце – Сполучені Штати Америки, друге місце продовжує утримувати Росія, третій – Китай, Індія на четвертій позиції, і ось на п'яту позицію піднялась Південна Корея, яка зараз набирає дуже серйозних обертів, а Велика Британія, яка очолює європейський рейтинг, відповідно, посідає аж шосту позицію. Хочете, прокоментуйте, будь ласка, ось таке розташування. Чи, на вашу думку, дійсно українська армія серед європейських зараз на четвертій позиції, а не вище?